Неспокійно було сьогодні під стінами одеського СІЗО. Там прийшов мітинг, учасники якого хотіли привернути увагу громадськості до тортур в одеських в'язницях. На пікет вийшло декілька сотень одеситів із плакатами. Учасники акції вимагають припинити знущання над ув'язненими, а також прагнуть ретельного розслідування смерті підслідного у СІЗО Харкова, яка, за словами учасників акції, сталася нещодавно. Мітингувальники також хочуть привернути увагу до інших випадків, коли люди зі слідчого ізолятора не повернуть. Верталися живими. Там прибивають просто. Прибивають із-за того, чисто то, що їм не подобається. От 49-е, ну, там теж. І не лечать, ворують лікарства. Так само і там і туберкульозники сидять, їду ворують. Ну, все продається у них. Вони, хоча от, вони розуміють, що сейчас покажут, это чуть-чуть угомонится, все нормально будет, но оно ж все-таки будет и повторяться. Антимонопольний комітет України зобов'язав управління капітального будівництва Одеської міськради змінити умови проведення тендеру на будівництво нового палацу спорту. Мова йде про скаргу київської компанії-підрядника на документи торгів. Зокрема, її представники поскаржилися на вимогу до підрядника мати у своєму розпорядженні складські приміщення для будматеріалів безпосередньо на території Одеської області. Це відразу виключає представників усіх інших регіонів. Також управління капбудівництва міськради прописало вимогу надати фінансовий звіт за 2020 рік, у якому дохід має становити не менше 70% вартості закупівлі. На думку скаржника, звіт мали б вимагати за 2021 рік. Вартість робіт складатиме майже 760 мільйонів, а торги на вибір підрядника мали відбутися 18 березня. І ще одне рішення антимонопольного комітету торкнулося майбутнього ремонту інфекційної лікарні. А МКУ постановив скасувати рішення про перемогу ТОВ «Олімп Бут Девелопмент» на користь ТОВ «Укрспецпроект». Це компанія, що займалася ремонтом будинку Русова та прославилася пластиковими пляшками в головах статуй. Тим не менш, тепер представникам управління капітального будівництва доведеться або призначити «Укрспецпроект» виконавцем робіт, або провести новий тендер. В Одеській обласній раді відбулася комісія з питань бюджету та фінансово-економічної політики. Які рішення розглядали та як вони відобразяться на майбутньому Одеси та області, дізнавався ведучий оперативного штабу «Одеса Лайф» Дмитро Богомолов. Він розкаже більше. Завершилось засідання постійної фінансової комісії, піднімалося 16 питань, загалом більшість з них підтримали бюджет на рівні минулого року, але були також питання, за якими, наприклад, з питання з трансформацією пропонували 47 мільйонів виділити, але було вирішено 10 мільйонів 800 тисяч. Зараз поруч із нами заступник голови постійної комісії Ірина Коваліш. Ірина Володимирівна, розкажіть про підсумки сьогоднішньої постійної комісії, на які питання ви особисто звернули увагу, які питання потрібно допрацювати, на вашу думку, і краще підготувати? Бюджетна комісія виключно сьогодні тільки провела перше таке передсесійне засідання. У нас будуть ще 28 лютого. Ми ще зберемося для того, щоб допрацювати і ті проекти рішення, які були вже подані і сьогодні розглянуті, були на зауваження, і ще додатковий ворог питань, який буде дуже насичена на початку березня. Сесійне засідання. Звернути увагу, ну, 47 мільйонів на інформаційну підтримку, це, скажімо так, можливо, 100% побажання, так? А насправді по, за прикладом минулого року, фінансування фактично було в рази 4 менше, тож ми вирішили детально доопрацювати цю програму, подивитися, поспілкуватися, подивитися детально заходи. 47 мільйонів – це добре, однак бюджет Одеської області, на жаль, обмежений і не може там порадіти таким розміром, як заздрити таким розміром, як, наприклад, Одеської міської ради. Тож ми хочемо детально розглянути всі питання, і не може бути так, що інформатизація 47 мільйонів, а соціальна політика виключно 90 мільйонів. Треба краще обґрунтувати, так? Краще обґрунтувати, подивитися дійсно, чи всі ці витрати необхідні. Які ще питання сьогодні? Про Куяльник сьогодні була мова, та про ліси Одещини, про туризм також дуже важливі дійсно питання, які потрібно виводити на... Ну, по-перше, у нас на березневу сесію будуть дуже багато практичних програмних питань, саме такі конкретні. Да, зокрема, щодо туризму, ми збільшуємо, плануємо збільшити фінансування, адже в нас було заплановано будівництво два причали у маяках і
і в Шабо. Це і для туристичної, та взагалі-то для економічної діяльності цих регіонів, Біляївського та Білгородністровського, вкрай важливо. З якихось деяких організаційних причин були складності з проєктуванням в минулому році, тож ці кошти ми додаємо в цьому, щоб завершити проєктні роботи і вже, можливо, стартувати із будівництва також в цьому році. Ну, сьогодні є нагальні такі соціальні виклики, як і ковід, як і територіальна оборона. Ми повинні сьогодні бути на часі, тому потрібно дійсно такий аналіз провести всіх виконання всіх програм. Є безперечні побажання, однак є ефективність. Це, по-перше, ефективність використання коштів і нагальні питання повинні вирішуватися в першу чергу і фінансуватися в першу чергу. Сьогодні ви також чули, що в нас були дорікання до якості окремих програм і іноді навіть до змісту. На жаль, треба доопрацьовувати програму щодо комунікації з громадськістю. Та це важливо, однак я дуже підозріло ставлюся до тих питань, які до тих напрямків програм, які не потребують фінансового забезпечення. Ну, є питання. Тож це робочі дуже можливості. Дуже дякуємо. Будемо слідкувати також за розвитком подій і за наступними комісіями. Очікуємо профільної комісії з медицини. Також будуть багато важливих питань там розглядатися.